суд у смартфоні анонсував президент Володимир Зеленський. На його переконання, якщо частину бюрократичних процедур перенести в онлайн, судовий процес виграє. Справи розглядатимуть швидше, а корупція у владних кабінетах зведеться до мінімуму. Ще один виклик – це усунення зловживань та забезпечення прозорості суду. Я вважаю, що дієвим кроком на цьому шляху може стати IT-рішення. За аналогією з державними послугами в смартфоні, ми прагнемо і обов'язково зробимо суд в смартфоні. Більшість бюрократичних процедур перейдуть в онлайн, що прискорить судовий процес, що мінімізує корупцію та можливості для зловживань.